Одразу три книжки презентував прикарпатський академік Володимир Качкан. Це перший том есеїв про літераторів та митців з назвою «Откровення», друга – про кафедру українознавства і філософії, яка вже 20 років діє в Івано-Франківському національному медичному університеті. Третя – написана у співавторстві «Іван Франко в сучасних вимірах та осягах». Як розповідає Володимир Качкан, остання видана для Всеукраїнської наукової конференції. Вже видав власне науковий збірник, це власне збірник матеріалів. Іван Франко, парадигма сучасності, або Франко в глибинних осягах сучасності, якщо так розпросторити. Друга книжка – це мій маленький скромний дар, з яким я прийшов до цього ювілею. Це знову ж таки нова серія, новий серіал есеїв про письменників, вчених, митців. За час своєї роботи на творчій ниві письменник видав понад 70 книг. Друг науковця Дмитро Сивак каже, що академік зробив неабиякий вклад у наукову літературу. Великий творчий кредо, він доказує за щораз. Уявіть собі, це недавно була презентація однієї книжки, зараз вже іншої, і він знаходиться у формі, в роботі, і це прекрасно, відрадно, і добре, що у нас є такі письменники, які абсолютно працюють серйозно і плодовито. Заступник директора обласної універсальної бібліотеки імені Івана Франка розповідає, що академік щорічно презентує свої видання саме в них. В одній з презентованих книг автора пані Галина відкрила для себе те, що Франко був автором законопроекту про рибальство. Відкриваючи цю презентацію, ми поставили виставку, і ви побачите там надзвичайно багато різноманітної літератури, автором якої є Володимир Качкан. Тому що це дійсно дуже багато людей він знає, і дуже про багатьох людей він хоче писати. І не тільки наших сучасників він відкриває для України, для широкого кола читачів, людей, які були славою Галичини на кінці 19-го, початку 20-го століття. Як зазначив сам автор, він планує продовжувати писати про сьогодення митців, адже дотримується думки, що про талановитих людей треба писати і пам'ятати за життя. Вікторія Ковцун, Ігор Попик, ТРК «Карпати».